Дорога, якою пішки пройти складно. Саме так описують жителі Мукачева вулиці, які, здається, ремонту не бачили ніколи. Мова йде про вулиці Мусорського, Римського, Корсикова та Чендея. Люди кажуть, влітку тут від пилюки немає чим дихати, а в дощовий період страшно вийти з будинку, адже дороги повністю вкриті калюжами. І от надія з'явилася. У серпні 2018 року Мукачевська міська рада розіграла 3 тендери на капітальний ремонт цих вулиць. Однак гроші виділили, а доріг і досі нема. Дорога просто кошмарна. Їздити невозможно, навіть пішком ходити, а особливо, коли дощ паде, тут болото, можна лодки брати. Загальна вартість торгів склала біля 10 мільйонів гривень. Всі тендери виграла івано-франківська фірма «Технобудцентр». І згідно укладеного договору, роботи мали бути вже завершені. Це вже не перший випадок, коли в місті роботи з благоустрою не здійснюються ті терміни, які викладені в договору. Тобто бачимо таку негативну тенденцію по цілому місті. І причому, що ці неукладки в ці терміни здійснюються різними підрядними організаціями з різних міст України. Тому я думаю, що причину треба шукати не в самих підрядчиках, причину треба шукати в ратуші, в тих відділах, які виступають замовниками цих робіт, в тих відділах, які є контролюючими органами, які здійснюють оплати, перевіряють акти виконаних робіт і здійснюють чи відповідають роботи згідно графіку. Люди кажуть, ремонтники і справді інколи з'являлися, робили вигляд, що працюють, потім знову безслідно зникали. Результат їхніх старань видно неозброєним оком. Пересуватися дуже важко, тому що дітей потрібно на руках нести, якщо або на велосипеді, або так дитині незручно. Тобто дуже добре, щоб зробили, бачу, почали робити, лише досить довго вже роблять. Це дійсно було здійснено заміну водопровідних мереж, тому що ці роботи включали не лише укладку дорожнього полотна, вони включали капітальний ремонт вулиці із заміною водопровідних мереж. Дійсно, почалось в минулому році осінню масштабні роботи. Частина вулиці все ж таки була завершена, укладене дорожнє полотно, але зараз бачимо, роботи не відбуваються. Жителі Мукачева обурюються, чому вулиці, які справді мають важливе стратегічне значення для міста, і досі не відремонтовані, у той час як славнозвісна дорога до Сільверленда вже майже завершена. Варто додати, на вулиці Мусорського розміщений дитячий садочок номер 20, станція швидкої допомоги. І саме цією дорогою, оминаючи затори, можна безперешкодно дістатися до залізничного вокзалу.